What is happiness for you? Політехніки у першому корпусі технічного вузу відкрили інтерактивну аудиторію.
столітнього заголовок осучаснили великим монітором та широким екраном. Завдяки інновації з'явився шанс отримувати вищу освіту на відстані. Проект організували за підтримки експрезидента Словацької Республіки і ректора Центральноєвропейського університету міста Скалиця. І в ректораті КПІ, і самі студенти упевнені, такі сучасні підходи в системі науки – крок до європейських стандартів освіти. Як граніт науки перетворився у ноу-хау техніки, бачила Ксенія Веркалець. Ксенія, привіт, тобі слово. Доброго вечора, колеги. Я і собі згадала студентські роки. Сьогодні разом зі студентами стала в лекційну аудиторію сіли колишній президент Словацької Республіки Рудольф Шостер, ректор Словацького університету Гейде Швацова і почесні гості з Росії та Великої Британії. Самі студенти у захваті від нових можливостей, кажуть, з ними мрії про європейську освіту стають ближчими, а європейські стандарти – доступними. Часто буває таке, що ти хочеш дізнатися якусь інформацію з закордонного університету, а виходу тієї можливості немає. Буває часто, що студенти з нетерпінням чекають, поки якийсь відомий професор приїде до їхнього університету. А з таким проєктом, як онлайн-конференція, це стає можливим хоч щодня. Це можливість брати участь у навчанні дистанційному багатьох університетів світу, тобто не їздячи за кордон на міжнародні обміни, ми все рівно можемо отримувати подвійні дипломи і навчатися у видатних вчителів та лекторів з усього світу. Самі ж професори вже й на собі випробували нові можливості, кажуть, з ними навчальний процес стає швидшим та ефективнішим. Великі уми готові опановити сучасні методики викладання. Ну, могли б використати, і ми справді можемо це робити. Єдине, що нам не вистачає коштів для того, щоб закупити це обладнання. А нам його подарували. Техніка дозволяє записувати кожну лекцію і накопичувати банк даних. І можна в будь-якому вигляді знайти її і навіть вдома читати. І викладачам теж дуже зручно. Вона вже крейдою не користується, вона вже просто рисує пальцем навіть на цій дошці. У ректораті КПІ упевнені, інтерактивні аудиторії – це крок вищої освіти до євроінтеграції. Самі ж просвітителі зі Словацької Республіки зізнаються, не випадково обрали Київську політехніку і тішаться з того, що українські світлі голі буде доступ до європейської освіти. Смотрите на цей університет історичний. Всі знають, що це значить, що цей університет буде в місті з Оксфордом, Москвою, город Кошице. Ми критикуємо його, тому не все добре, що там зробляють. Але, я думаю, проще би було, коли ми не були в Європейському Союзі. Так треба прийняти рішення. Студенти теж хочуть своє рішення. Хочу їхати в Європейський Союз, не через Шенген, границю, без паспорта. Так я думаю, що будуще є ясно. Я думаю, ваш президент не проти вступу до Європейського Союзу. А науки у КПІ презентували європейське ноу-хау. Під стінами конкурсу вишукували студенти з Євромайдану. Молодця закликала КПІшників приєднуватись до акції на підтримку євроінтеграції. Студенти з різних українських вузів із запальними закликами проходили під стінами політехніки. Ми виступаємо за євроінтеграцію. Вмираємо решту студентів. Ми будемо йти на Майдан. І тому освічених саме людей, і ці люди виступають за інтеграцію, і я думаю, що держава повинна їх підтримати, тому що це буде найкращий крок і найлогічніший крок нашої держави у відповідь на всі ці страйки молоді. З вулиці настрою молоді перекинулися в кабінет ректора КПІ Михайло Зговський, теж підтримує студентів. Вони хочуть ускорити процеси інтеграції України в Європейський Союз. Ага. І ми теж. Ми єдині зі студентами. Тож, як бачимо, українські студенти готові не лише виконувати європейські стандарти освіти, а й виходити заради європейського майбутнього на вулиці і під стіни навчальних закладів. Колеги? Дякуємо тобі, Ксенія. Це була Ксенія Веркалець. Понад 62 тисячі підписів уже стоять під петицією на сайті Білого Дому. Нагадаю, в документі активісти просять офіційний Вашингтон вжити санкції щодо українського президента і уряду.
А саме у разі непідписання угоди про асоціацію з ЄС заблокувати їм в'їзд до Європи та США і навіть заморозити банківські рахунки за кордоном, пов'язані із їхніми компаніями. Петицію Білий Дім може розглянути у тому разі, якщо вона набере 100 тисяч голосів до 26 грудня.